Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. З вами в студії я, ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Сопричастя акція вшанування пам'яті жертв голодоморів розпочалась сьогодні о 7:00 і триватиме 33 години. Студенти з Тернополя, Києва, Острога та Маріуполя у Тернополі взяли участь у форумі студентів-політологів «Державець». У Миколинцях Теребовлянського району стартував патріотичний вишкіл «Бандерівська школа». Тернополяни долучилися до акції вшанування пам'яті жертв голодоморів «Сопричастя». Стартувала вона сьогодні о 7 ранку. Організувала акцію «Спілка української молоді», повідомила співорганізаторка Леся Голик. Триватиме акція 33 години. Тернополянин Євген Філь пригадує розповідь своєї бабусі Марії Ковальчук, яка у 1932-33 роках разом з односельцями годувала тих, хто втікав з-за Збруча. Люди спасалися і старалися тікати на територію Польщі. І переходили в брід, перепливали річку Збруч, приходили до українців, до хат. Люди давали їм їсти, люди, які по тижню то й більше не їли, кусок хліба з'їли, і в них ставалися крутки шоки, на порозі вмирали. Аби допомогти голодуючим на Великій Україні, продовжує розповідь Євген Філь, збирали продукти і намагалися переправити їх через кордон. На той час Андрій Шептицький звернувся до віруючих, каже, нам треба допомогти братам-українцям і зібрати продукти і передати на Велику Україну. І священники по селах, в церквах виголошували казання і зверталися до людей. Кожна родина, хто скільки може, би дала. Коли люди це зібрали, приїхали на границю між Підволочиськом і Волочиськом, і каже, так і так, просимо взяти це і передати людям, бо ми бачимо, каже, нас ніякого голоду немає. Радянська сторона взяла ці продукти, обляли чи керосином, чи там чим, і спалили. Історик Федір Полянський показує документи про Голодомор, які зберігаються в обласному архіві. Все кримінальні справи заведені на тих, хто намагався допомогти голодуючим, вирізки з газет, оголошення. На території Західної України є дуже досить багато документів, які свідчать про те, що вони надавали і намагалися створити комітет надання фінансової допомоги для того, щоб таким чином мінімізувати ці втрати. Це одне. Друге, що радянська влада не визнавала і не допускала, Голодомор, і не допускала якраз для того, щоб надавалася ця допомога. За словами Федора Полянського, українці пережили три хвилі Голодомору. За цей час померли майже 14 мільйонів людей. Це найбільш такий жорстокий акт, який вже доведений Україною, признаний країнами світу, про те, що був спланований акт геноциду проти української нації. Аби вшанувати пам'ять жертв голодоморів, сьогодні в Україні розпочали акцію «Сопричастя». Заступник голови краєвої управи спілки української молоді Леся Голик розповідає. Акція включає в себе таких три основних етапи – це піст, молитва і добра справа. Тобто відмова від їжі або від якихось інших вигод, від кави, від соціальних мереж. Молитва – це і молитва о 16:00, а також протягом всього цього часу молитися за тих людей, які загинули. І добра справа засадничо, коли ця акція розпочиналася лише, то вважалося, що в цей день, коли ми відмовляємось від їжі, то ці кошти можна витратити на придбання якихось речей чи пожертвування коштів на якусь добру справу. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Завершиться Сопричастя в суботу в День пам'яті жертв голодоморів о 16 годині. Акція одночасно пройде у всьому світі, де є українська діаспора та спілка української молоді, повідомила заступник голови краєвої управи спілки української молоді Леся Голик. За її словами, Сум є у 12 країнах світу. Вперше акція Сопричастя стартувала у 2003 році. День пам'яті жертв голодоморів – щорічний національний пам'ятний день, який відзначають у 4-ту суботу листопада. Запровадив його президент України Леонід Кучма у 1998 році.
У приміщенні Євростудії Тернопільського економічного університету відбулась зустріч із львівським журналістом Остапом Дроздовим. Її провели під час Всеукраїнського форуму студентів-політологів «Державець». Зустріч пройшла у форматі дискусії. Студенти разом з Остапом Дроздовим говорили про політичну ситуацію в Україні, президента, а також про розведення військ на Донбасі. Більше розповість Богдана Сарабун. На зустріч прийшли близько 50 осіб, розповів співорганізатор форуму Назар Сарабун. Це студенти Тернополя, Києва, Острога, Маріуполя, представники молодіжної міської ради Тернополя, обласного управління молоді та громадських організацій міста. Як ви поставились до формули Штайнмайєра і розведення військ на сході? Власне, про це відведення – це дуже цікаве питання, тому що це пастка для мене. Для мене оця вся, ця вся історія з відведенням – це така кавенівська імпровізація. Знаєте, я добре подивився то, як він там поїхав до тих азовців чи до кого. Я то подивився оцю це відео, я все зрозумів, якраз з його синхрону там буквально 15 секунд він триває. Сидів і каже, я тут вирішив розведенням зайнятися. Тому що це єдиний спосіб витягнути Росію на прямі переговори. Його питає там азовець. Ну, я не дуже задоволений, як там азовці його питали, але то вже інше питання. Як могли так питати? А як іти там? Як ви будете там? Що будете говорити з Путіним? І він відповідає, головнокомандувач, стратег відповідає. А ми от по ходу діла ми побачили. Людина не має плану дій. Журналіст Остап Дроздов розповів, чому зустріч пройшла у форматі дискусії. Я відгукуюся, власне, раду на такі запрошення приїжджати саме до студентських молодіжних активних середовищ, щоб їх трошки пригрузити. Пригрузити думками про себе, про свою країну, трошки озирнутися навколо, побачити ступінь адекватності, відчути в собі ще більше своєї притомності і на цій тезі собі діяти далі і розбудовувати нашу країну. Тому, власне, це був мій основний меседж. Один з учасників форуму – студент з Маріуполя Євген Васильєв. Це мені цікаво. Я студент третього курсу спеціальності політологія, і такі івенти дуже прокачують людину взагалі, та й ну, по професії мені це допоможе. Дуже цікаво, дуже інформативно, хоча ну, стисти формат, час не дозволяє вести велику дискусію, але дуже цікаво, інформативно, є можливість почути різні точки зору. Організатори студентського форуму «Державець» – студенти-політологи Тернопільського економічного університету, Тернопільська міська та обласна ради. Розповів співорганізатор форуму Назар Сарабун. За його словами, такий форум у Тернополі проводять вперше. Головна мета – це, власне, створення асоціації студентів-політологів всеукраїнської, яка би, власне, працювала вже, робила, власне, напрацювання з точки зору політологів. В програмі по різних напрямках дискусії, круглі столи, презентації по інфраструктурі, по журналістиці, по спорту, по роботі з молоддю, з органами місцевого самоврядування. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. На Тернопільщині стартував патріотичний вишкіл «Бандерівська школа». Триватиме він у Миколинцях Теребовлянського району, повідомив організатор Назар Шафранський. За його словами, цьогоріч участь у вишколі візьмуть 85 осіб з різних районів області. Щоб приєднатися до школи, каже Назар Шафранський, хлопці і дівчата реєструвалися завчасно. Як готувалися до відкриття Бандерівської школи і чого навчатимуть дітей під час вишколу, Анастасія Чичко розповість. Сьогодні до Миколинецької школи з'їжджаються учасники. Тут вони житимуть впродовж вишколу. Для ночівлі дітям облаштували спортивний зал. Ми їм розстелюємо мати, це ще не всі. Загалом плануємо тут розмістити до 80 учасників. Самі учасники з собою привозять вже самі спальники, інше обладнання, яке їм потрібно, ми їм надаємо. Першими прибули учасники з Козівського району. Серед них Юлія Марків. Їй 15, на вишкіл приїхала вперше. Екстремальні умови – це завжди щось нове, та насправді тут показується, яка людина є і як вона діє за певних умов. Тут ти можеш знайти друзів, однодумців і класно проводять і ігри, і квести, і там пейнтбол. Тарас Богой на вишкіл приїхав вдруге, показує, що взяв із собою цього року. Цього року взяв пару рукавиць, теплий одяг. І зміни взуття, як дуже минулого року було холодно і мене взяли цього.
Харчуватимуться учасники тричі на день. Їжу для них готують два шкільних кухарі – Галина Шевчук і Оксана Терещенко. Сьогодні буде вечеря, що ми робимо? Буде і картопля, буде і макарон з м'ясом. Завтра зранку у нас буде рис, теж з м'ясом, салат буде. На обід зупа горохова, що відварюється в бульйон. І буде що, гречка з м'ясом, на вечерю пшенична каша, теж м'ясо. Минулого року були всі задоволені. Добавки теж даємо. Є такі, що, наприклад, щось хочуть, є, що, наприклад, не хочуть м'яса, хочуть, наприклад, був рис, хочуть з цукром, сметаною, даємо, продукти є. Позаду мене учасники вже розпочали знайомитися, сьогодні їх також розподілять по групах, і вже завтра о 7 годині ранку у них розпочнеться вишкіл. У програмі «Вишколу» – майстер-клас із надання домедичної допомоги. Його проводитиме медична працівниця школи Оксана Нечай. Каже, дітям покажуть презентацію, роздадуть інформаційні буклети. Також буде практичне заняття. Ми будемо розповідати правильність накладання отаких джгутів, правильність накладання шин на ножки, на поранені ручки. Будемо правильно показувати діткам, як проводити серцево-легеневу реанімацію, в яких областях грудної клітки вона буде проводитися, де можна зупиняти кровотечу по сонній артерії, по візковій артерії, де взагалі знаходяться в людини вени і де артерії, чим артеріальна кровотеча відрізняється від венозної кровотечі. А це у нас вже наступна наша локація. Зокрема, тут вже будуть учасники відпрацьовувати практичну складову свою. В першу чергу це тактика бою, боротьба. В свою чергу також будуть грати пейнтбол. Зокрема, також тут буде діяти польова кухня. Як поводитися зі зброєю учасникам розповідатиме Юрій Войцишин. Будемо працювати з автоматом Калашнику, модифікований. Це є муляж ММГ. Відпрацьовувати будемо пересування групами, двойками-тройками, в складі групи, відходження, напад, оборона. Триватиме патріотичний вишкіл 3 дні. Анастасія Чечкова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Патріотичний вишкіл «Бандерівська школа» організували обласне управління сім'ї та молоді спільно з громадським об'єднанням «Світанок нації». Вперше такий вишкіл відбувся у 2014 році, каже Назар Шафранський. За його словами, цьогоріч з обласного бюджету для проведення заходу виділили 18 тисяч гривень. Силовики Тернопільщини навчалися, як діяти під час масових заворушень. Вони відпрацьовували звільнення заручників, вчилися припиняти заворушення та непокору засуджених. Про це повідомив начальник управління Нацполіції області Олександр Розпутній. За його словами, тренування провели на базі Копаченецької виправної колонії. Участь у ньому взяли представники підрозділів Нацполіції, спецпідрозділів СБУ «Альфа», загін груп швидкого реагування, представники Західного міжрегіонального управління кримінальних покарань, пробації, Міністерства юстиції, військовослужбовці Нацгвардії та рятувальники. Також правоохоронці вчилися вести переговори з умовними злочинцями. Навчання проводилися без участі засуджених та ув'язнених. В ході цих навчань відпрацьовано елементи припинення масових порушень. Також відпрацьовано інші елементи щодо координації дій спеціальних підрозділів під час проведення таких заходів. У Тернополі завершився осінній табір «Веселі канікули з Богом». Сьогодні вчили духовних пісень, божі заповіді та робили різдвяні листівки. Табір відбувся в архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Організували його для дітей віком від 7 до 14 років. Це архікатедральний собор непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Тут розпочинається заняття табору із молитви і вивчення духовної пісні. Табір розділили на молодшу та старшу групи. Осінні веселі канікули з Богом проводять вперше. Це пілотний проєкт. Розпочався він 18 листопада, розповідає священик архікатедрального собору отець Роман Демуш. За його словами, заняття відвідує близько сотні дітей. Їх розділили на 2 групи. Зазвичай літком, коли ми проводимо цей табір, він дуже чисельний, і ми ставимо акцент на розваги, на спів, на танці. Цей проєкт є таким трохи пілотним проєктом, і ми хочемо зробити цей табір катехетичним, властиво, так намагалися його робити протягом цілого цього тижня. В рамках табору ми розпочали з катехетичних правд віри, зокрема, розважали протягом цього тижня з дітками про 10 заповідей Божих. 8-річна Олександра Коваль – учасниця молодшої групи «Несквік». Дівчинка 2 роки відвідує веселі канікули з Богом. Розповідає, чого навчилась. У нас
дуже насичений графік. Ми танцюємо банси, співаємо пісні, ходимо на службу і граємо квести. Назару Парносову 14. Він відвідує старшу групу «Діти неба». Ми малюємо всякі речі. Кожного дня дивимося якийсь різний фільм. Наприклад, сьогодні ми будемо дивлятися «Думками на виворіт». Також нам роблять всякі квести по місту. Я виграв магнітик. Інеса Лахман розповідає, як відвідала екскурсійний квест. Квест – це ми відгадуємо різні завдання. Ми ходили до пам'ятника і потім відгадували завдання. Поки молодші учасники переглядають мультфільм, старші малюють різдвяну листівку. Ярема Парносов розповідає, малюватиме листівку для тітки. Я буду малювати різдвяну ніч, як падає сніг і щось там у дусі. Я буду дарувати своїй тітці з Америки. Я хочу знести цією листівкою щось, якусь доброту, тепло, щоб якось порадувати людину. У Тернополі веселі канікули з Богом проводять з 2012 року. Їх організовують священики навесні та влітку, розповів отець Роман Демуш. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Завершальні 16 ігор зіграли сьогодні на фестивалі чемпіонів у Тернополі. Грали 8 команд, а це 90 дітей з Тернополя, Бучача, Бережан та Зборова, повідомив тренер Андрій Кондзьолка. Дитячий футбольний турнір стартував 19 листопада. Його організував футбольний клуб «Чемпіон». Участь у фестивалі взяли 600 дітей. О 15-й годині розпочалася остання гра. Грають діти 2010 року народження. У синій формі – команда «Щорткова Атлетик», у зеленій – команда з Тернополя «Чемпіон-1». Єдиний гол у цій грі забив Арсен Король, який грає під номером 10. Завершилася гра рахунком 1-0 перемогою чортківської команди. Арсен Король каже, що займається футболом 4 роки. Записав його на спортивну секцію тато. До цих змагань готувався тиждень. Спочатку було легко грати, а потім стало важче, бо ми проти самих сильніших команд грали. Мені найбільше подобається забивати голи, і я їх забиваю. Остання гра була така ніби фінальна, і вона справді вдалася, бо підсумок матчу вирішив один єдиний гол. Звичайно, такі матчі завжди напружені, і хто менше помиляється, той перемагає. Десь комусь більше щастить, щоб перемогти. Висока майстерність, звичайно, ну і характер. Без характеру майстерність не поможе. Усі учасники фестивалю чемпіонів отримали сьогодні кубки та медалі. Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам вдалого завершення вечора. Щоб переглянути більше матеріалів, заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку UA Тернопіль. На все добре!